Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. То пісня солов'їна, то зляка носичі кричать. Щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Тепло, батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Треба, щоб кривди між них не було.
Дорогі любі друзі, любий наш глядач, сьогодні дуже-дуже велике свято, день народження нашого незабутнього Назарія Яремчука. Мені дуже приємно бачити вас всіх тут, що ви пам'ятаєте, що ви любите, що ви поважаєте. Назарій подарував Україні і всьому світові дуже багато своїх гарних пісень, незрівняний світ краси своєї творчості. Але саме головне, він теж подарував для мене і зробив дуже великий дарунок. Він мені подарував таких славетних, талановитих, дуже-дуже хороших юнаків, моїх синів Дмитра та Назара. Я дуже щаслива з цього, дуже. Тому що я знаю, вони продовжують справу свого батька і гідно несуть українську пісню і прославляють нашу рідну Україну.